Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reed's One. В даному випадку ми будемо розмовляти про перець бачата. На оригінальній упаковці від компанії Reed's One вказана назва, також вказано, що це гібрид, кількість насіння, назва культури, слоган компанії та емблема самої компанії. З іншої сторони упаковки має бути голограма. Також має бути прописано, що насіння прецизійне. Кількість насіння, назва на двох мовах. Також має бути вказано, що це гібрид. Має бути присутня назва культури. Протруєне тірамом. Вказано застереження щодо використання насіння, партія та інформація щодо постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.